Невелике приміщення драматичного театру пан Юрій орендує вже 20 років. Облаштував тут інтернет-кав'ярню та веде підприємницьку діяльність. За власний рахунок зробив ремонт. Договори оренди йому продовжували постійно, без проблем. Однак після того, як заклад став комунальним, ситуація змінилась. Договір оренди з Закарпатським обласним драматичним театром 5 січня 2017 року. До 20-го року, на 3 роки, ми заключили цей договір із паном директором Шутюком Юрієм Степановичем, який на той момент був. Чомусь цей договір не влаштував нашу владу, і вони мені рішили цей договір, як кажуть, зупинити цей договір мій, і мені написати новий договір запропонували мені, але вже зовсім іншою орендною платою. Орендна плата раптом виросла утричі. Чоловік каже, міська влада на свій розсуд змінила пункт договору. А от на сесії міськради взагалі вирішили його звідси виселити. Прийнято було рішення сесією, нашими депутатами, звернення до нашого мера, щоб він прийняв відповідну дію якусь таку, відповідну до мене, що я фізична особа, фізична особа-підприємець, нелегально захопивши приміщення в драматичному театрі, тобто нелегально там знаходжуся, не хочу там сплачувати якісь те, щоб мене виселили на протязі 10 днів. Обурений чоловік і тим, що від нього забрали майданчик, який був розміщений на вулиці, і на який він витратив немалі кошти. Наша влада прийняла була таке рішення, що лишити мене, як кажуть, сервітутного договору. У мене ще сервітутний договір був, який в мене була майданчик був перед театром. Вони прийняли рішення його знести. Я прийшов ранком на роботу, вечором я закрив, ранком я прийшов, а майданчика вже нема. Ви собі можете уявити, що вони 7 годин ранку його знесли, без всякого попередження. Але вони прийняли рішення там на сесії. Казали, що вони мене попередять, але вони мене не попереджали. Прийшла машина, все то поламали, склали, і там десь воно знаходиться, десь на території ремонтно-будівельного управління міста Мукачева. От. Цей майданчик коштував мене 26 тисяч. Наразі між підприємцем та міською владою триває судова тяганина, тож питання ще не вирішено. Втім, спокійно працювати йому вже не дають. Відрізають то світло, то воду. 22 червня 2018 року відбувся касаційний суд. Ми подали Верховний суд, який виніс на нашу користь рішення, який скасував всі рішення, які до цього часу були прийняті міською радою. Про рішення сесії, про виселення мене звідси, про скасування мого договору, про сервітутного договору, скасування мого рішення було винесено. Ну і потім далі рішення адміністративного суду першої інстанції і рішення апеляційного суду міста Львова. Касаційний суд скасував це просто все. Документи повернулися знову у суд першої інстанції, і в нас завтра відбудеться знову суд з ними. Тож як вирішиться ситуація, побачимо вже найближчим часом.